Ціна подиху – вираз, який набув широкого вживання у 2020-му. Звичайно ж, йдеться ні про що інше, як підступний COVID-19, який атакує людський організм і чи не найбільше вражає легені. Хворі, які є у центрі легеневих хвороб, це є хворі з легеневою патологією і часто вони потребують кисневої підтримки. У різних відділеннях таких хворих більше 10. Зараз вона знаходиться більше 100 хворих на туберкульоз і, як я вже сказав, 17 хворих на ковід. Киснева підтримка 11, в реанімації 4. Центр легеневих хвороб в місті Ужгород киснем забезпечений. Напередодні Нового року лікувальному закладу передали важливе устаткування. Товариство Червоного Хреста – організація, яка залучає донорів, донорські кошти, аби реалізовувати гуманітарні проєкти для боротьби з COVID-19. І це саме той випадок. За підтримки двох партнерів-благодійників, Закарпатський центр легеневих хвороб отримав 7 кисневих концентраторів загальною вартістю 241 500 гривень. Я завжди кажу, що найголовніше в цій благодійній справі – це вчасний запит, лист-запит Центру легеневих хвороб про потребу, яка є в лікувальному закладу, на який Товариство Червоного Хреста оперативно відреагувало і мобілізувало ресурси своїх донорів. Їх виявилося 2 донора. Ми радо підтримали цю ініціативу долучитися до закупівлі цих апаратів. Нехай вони служать всім жителям нашої області і взагалі жителям України. Нехай всі будуть здорові. Після цієї поставки наш заклад і наше ковідне відділення буде 100% забезпечено кожне ліжко киснем. Мало того, від сьогодні ми зможемо декілька концентраторів передати в інші відділення, де знаходяться хворі торакальної хірургії, а також хворі на туберкульоз, які також підтримують кисневою підтримкою. Всі наші хворі кисневою підтримкою будуть забезпечені.